Старовинне єврейське кладовище стало місцем останньої із цілого циклу екскурсій Бердичівським некрополем для вільних студентів так званого вуличного університету, що сформувався на базі Центральної міської бібліотеки. Головний лектор та екскурсовод, краєзнавець і дослідник Анатолій Горобчук нагадує, історія єврейського кладовища, що по вулиці Житомирській, розпочинається більше 200 літ тому. При вході – пам'ятний знак, відкриття якого відбулось 6 травня 1996 року. Проте вперше його було встановлено у 1947-му на вшанування пам'яті загиблих у роки Другої світової війни. Після закінчення війни в Бердичів повернулися євреї місцеві, які за евакуації приїхали, повернулися і їхні сім'ї. Перше, що вони бажали, це встановити пам'ятний знак на тому місці, де були страчені і де знаходяться братські могили, основна кількість, в тому числі і бердичівських євреїв, які були розстріляні у вересні і в жовтні 41-го року. Пам'ятник місцева єврейська громада виготовила за власний кошт. Встановили на аеродромі села Романівка поблизу братських могил. Та простояв він там лише один день. Ні місцева влада, ні партійні органи, ні керівництво військової частини, вони були категорично проти встановлення такого знаку. І цей знак простояв практично тільки один день. Вночі наступного дня, як його встановили, його було демонтовано і він, скажімо так, зник в невідомому напрямку. Де він знаходився усі ці роки, подальші десятиліття, було, скажімо так, невідомо. Повоєнний час радянська влада, в першу чергу партійні органи, вони не бажали, щоб зберігалась пам'ять про ту трагедію, яка відбулася з єврейським населенням, не лише тут, в Бердичеві, а це була політика радянського уряду взагалом. Єврейське кладовище – це близько 10 тисяч поховань, 550 уцілілих надгробків. Відомо, що під час війни кладовище зазнало великих руйнацій. Значну частину надгробків зрушено з їх місця, вони лежать хаотично, подекуди один на одному. Так порядкувала свого часу окупаційна влада у 1941-42 роках. Німці були настільки практичними і цинічними, що використовували граніт із кладовища для ремонту доріг, виготовлення бордюрів. 2,5 роки тривало плюндрування кладовища, проте повністю знищити усе не вдалося. На цьому цвинтарі краєзнавець вирізняє близько 5 типів надгробків. Більшість їх, каже Анатолій Горобчук, мають форму валянка. Це типовий надгробок єврейських традицій. Тіло померлого загортали у саван і ховали сидячи, аби, згідно вірувань, було швидше піднятись, коли прийде на землю Месія. Такий надгробок символізував людину, що сидить обличчям орієнтовно на Єрусалим. Із тильної сторони кожного надгробку присвятний напис на івриті, то уже потім у 60-70-х роках написи виводили і російською. А цей надгробний пам'ятник «Дерево із обрізаними гілками» символізує чоловіка, зі смертю якого завершується й рід. Якщо ж це могила жінки, то дерево життя із обрубаними гілками вказує на кількість померлих дітей. Екскурсанти згадують, подібні пам'ятники бачимо й на католицькому кладовищі. Отже, у традиціях та звичаях бердичівлян – а нас, видно, не випадково жартома називають окремою нацією. Відбулось тісне переплетення, схрещення, взаємовплив і взаємообмін. Не тільки ми переймали у євреїв якісь там елементи з їхнього побуту і життя, а що і вони переймали у нас, у українців, у росіян, ну, всіх, хто тут населяв Бердичів, вони переймали і нашу культуру, елементи. І це по Бердичеву, навіть не те, що по Некрополю, і по Бердичеву дуже, дуже цікаво, дуже помітно. Ця фраза, що місто чотирьох культур, вона не виникла на голому пустому місці. Воно дійсно так, що тут і українці, і поляки, і росіяни, і євреї, і весь цей сплав, він народив фактично наш Бердичів таким, яким він сьогодні є. Хоча ця нація, основна панівна, яка тут проживала свого часу, вона залишила Бердичів. Да, євреїв практично немає. Залишилося біля тисячі осіб, які проживають в місті, і вони вже, ну,
не впливають на життя громади існуючої, так як колись впливали свого часу, коли вони займали 70-80% жителів міста. Третіми за чисельністю на єврейському кладовищі є надгробки у вигляді труни чи саркофагу, по обидва боки якого присвятні написи. Є й візеринкові малюнки, найчастіше це зображення винограду, що символізує численних спадкоємців та багатство. Так от, саркофаги, які знаходяться у нас на місцевому єврейському кладовищі, вони унікальні тим, що на них ми спостерігаємо не тільки великі гарні епітафії, тобто присвятні слова тим живим, хто залишився рідний, знайомий тої людини, яку поховали. А також унікальні тим, що на них є орнаменти, узори, які зображають якісь рослини. Да, переважно це виноград. Мацеви – іще один тип надгробків єврейських поховань. Таких вертикальних кам'яних стел чимало у центральній частині кладовища. Написи на плитах виключно на євриті. Цікавими є малюнки, які, здається, жодного разу не повторюються. Наші бердичівські мацеви унікальні тим, що на них ми спостерігаємо по-своєму унікальні узори, які творці цих пам'ятних знаків, різці, каменотеси, додавали, щоб якось описати ту людину, яка похована під в цій могилі. Крім основного мотиву – дерева життя, на мацевах зображено постаті тварин, якось ведмедя чи лева, що означають могутність. Часто дерево життя увінчано короною. Це підкреслює високе суспільне становище померлого. Зображення рук мають за благословення. Тобто є руки, які зображені на мацевах. Тобто показується, що тут, в цій могилі, знаходиться похований єврейський священник Коен, який цим зображенням благословляє тих людей, які прийшли і відвідали його могилу. На кількох могильних плитах помічаємо камінці більших і менших розмірів. Це старовинна єврейська традиція, що сягає часів середньовіччя. У іудеїв вважається, що якщо людина відвідує могилу свого предка, вона повинна на могилу покласти, ні, не квіти, а повинна покласти камінчик. Камінчик, звичайний камінчик, там якийсь невеликий, будь-якого розміру, який символізує про те, що до неї прийшла людина, яка пам'ятає померлого, що вона віддає шану цій людині, і цей камінчик символізує, що про цю людину пам'ятають. Бути на Бердичівському кладовищі і не зайти до усипальні видатного благодійника, духовного лідера і наставника Леві Іцхака – такого приїжджі іудеї собі не можуть дозволити. Більше того, паломники спеціально приїздять заради того, аби помолитись біля могили праведника. Щороку, кажуть, більше 3000 паломників їдуть вклонитися великому хасидському проповіднику. В 1991 году, после развала Советского Союза, Нахман Эльбаум, такой миллионер с Америки, приехал, построил здесь домик, и начали приезжать люди. Даже вертолетами прилетали сюда из Киева. Вот. Очень много людей приезжало на могилу поклониться большому цадоку, большому человеку. Вот. Его называли адвокат еврейского народа. Усередині усипальні, розібраної у радянські часи та відбудованої у 1991 році за кошт ізраїльського мецената й оновленої у 2007-му, знаходиться не тільки могила цадика. Поруч справа – могили родичів, ліворуч – поховані учні. За стіною усипальні – могила його дружини. Полиці зі свічами, на одній із яких свічки мають горіти постійно. Навпроти могил – місце для молитов. Збоку – бібліотека. Тут постійно, окрім суботи, чергує Григорій Маркович, який називає себе шумером, тобто охоронцем. Він розповідає, 1785 рік – рік народження Леві Іцхака. Тоді у Бердичеві й довколишніх селах мешкало, уявити тільки, близько 50 тисяч євреїв. Їх нащадків сьогодні розкидало по всьому світу, та вони повертаються до могил предків вклонитись святому.
три самых таких больших цадыка. Это в Межибоже, в Бердичеве, в Умани. Есть еще в Веледниках. На Украине много очень цадыков похоронено. И все ходят. Вот сейчас приезжает, вот сейчас автобус приехал. Ми зупиняємо нашу розмову із наглядачем у сипальні, адже він має зустріти приїжджих. Ці паломники перед тим, як помолитись цадику, просять у нього благословення, про щось розмовляють, навіть, видно, жартують, а потім ревно починають молитись. Просять у святого миру, здоров'я, благополуччя. Екскурсія єврейським кладовищем – одна із великого циклу подорожей Бердичівським некрополем, каже краєзнавець Анатолій Горобчук. Це важливо і потрібно, адже це пам'ять. Я вважаю, що якщо людина не буде знати свого минулого і минулого своєї родини, вона є неповноцінною, вона не володіє інформацією і не може планувати щось в своєму житті. Минуле потрібно знати. І минуле, в першу чергу, минуле своєї родини.